п'ять сотень вольових та рішучих повернулись додому, повернулись живі. І тепер вибігають шеренги, чеканять крок і отримують заслужені відзнаки. Їх чекали усе місто, а найбільше – рідні. Ну, вже четвертий рік. Як говориться, коли любиш, ти його чекаєш. Сектор М, Маріуполь, Волноваха. 10 годин дороги до Кривого Рогу. Та служба триває. Бо тепер у рідному місті вони пильнуватимуть спокій. Тож, побачивши на вулиці військових, городянам не слід перейматися. Ці досвідчені хлопці на варті нашої безпеки. Ми прибули привітати вас і сказати слова великої поваги, вдячності за ваш подвиг, за те, що ви дійсно виконали свій військовий обов'язок. З честю виконали поставлені на них завдання. Були затримання як посібників сепаратистів, були затримання незаконного обігу наркотиків, було затримання незаконного обігу зброї, боєприпасів. Тобто хлопці виконали поставлені завдання на відміну. Очі зморені, але щасливі. Вони вдома, їх чекали. Хтось на сімейну вечерю замовив домашнього борщу з котлетками, а хтось у виборі страв цілком поклався на рідних. Небагатослівні, які годиться військовим, вони одностайні в одному. Вдома – добре. Время у нас зараз таке, так сказати, родина в опасності. Звісно, радий, що їхали домой, тому що все-таки поїхали домой. Ну, откуда ми їхали, само собою, ви все знаєте, да? Ну, а так, в принципі, ну як, з яким настроєнням? Ну, понятно, усталость і радість, що їдемо домой. Це обов'язок кожного чоловіка – проходити військову службу. Взагалі настрій веселий, піднятий, так як вертаємося додому. І першим, що би хотілося, це, напевно, піти прогулятися, зустрітися з друзями. Ну, родні, говорять, помінялися. А благодаря чому, як вважаєте? Не знаю, наверное, выносливости, самостоятельности. Тут как-то уже более самостоятельным ты становишься. Борща домашнего. Это самая моя первая будет просьба. Сьогодні для них усе. Добрі побажання, квіти, щирі обійми. Броніки, каски, автомати знято. До пори. Бо ж за два місяці знову на бойові позиції. Плац військової частини 3011 чув чимало команд. Рівняйсь, струнко. А сьогодні була ще одна. Хоч не офіційна, але така жадана і щемна. З поверненням. Ми чекали. Дар'я Ворона, Олексій Правицький. Цей день.